Львівщина цього тижня відправить техніку та будівельні бригади на схід України. Вони зводитимуть оборонні споруди у Попасній Луганської області. З цього приводу сьогодні голова облдержадміністрації провів нараду з представниками будівельних компаній. На сході України заплановано збудувати майже 300 оборонних споруд. 4 з них зводитиме Тернопільщина. Кожна область, на нашу думку, повинна долучитися до будівництва цих фортифікаційних споруд, які дають гарантію не просування того зла, яке там зосереджене сьогодні в зоні антитерористичної операції, далі на захід. Проводити будівельні роботи на сході України вже зголосилися 4 компанії Тернопільщини. Вони вже укомплектовують будівельні бригади. На базі 3 будівельних організацій розпочато формування бригад, які будуть проводити будівельні роботи в Луганській області. Зокрема, місто Попасна, 2 об'єкти. За ними закріплене ТОВ «Тернопільбуд», директор Лило Василь Йосипович. Другий об'єкт – це місто Золоте, 2 об'єкти. Працює там ПП «Креатор Буд», директор Ігор Гуда, та ТОВ «Добробут», директор Кікінеджі Василь. У нас вже чітко є розроблений план заходів по проведенню відповідних робіт. Попередні групи робочі вже туди виїжджали, розмітили завдання конкретні, які перед нами ставляться. Зараз наше завдання – мобілізувати будівельників, які завдяки цим директорам славних підприємств будівельних мобілізовуються для виконання поставлених завдань. На думку представників будівельних компаній, інші організації, які спочатку теж зголосилися, а нині мовчать, мають дати чітку відповідь, чи будуть вносити свою лепту у зведення оборонних споруд. Ми настроєні будівельні компанії, які прийняли участь. Це є «Креатор Буд», це є ТОВ «Добробуд» і це є «Тернопіль Буд» і є ПП «Матла». От тих 4 організації на сьогоднішній день дали згоду і комплектують людей для виїзду. Що я би хотів звернути увагу? Є така організація «Добробуд Смаковус», щось я її не бачу, вона є в переліку на будівництво одного об'єкта, її чомусь я не бачу, і ніхто її не може знайти, ні під конвоєм, ні без конвоя. Так само ПП «Явір», «Завитій», теж непонятно, вони мають двоє будувати один укріпрайон. А відповідно вони повинні дати екскаватори, вони повинні дати техніку, якої немає, і із 4 бригад, які мають виїхати, на сьогоднішній день є укомплектовано 3 бригади. Це є «Тернопільбуд» і ті організації, які я назвав. Представники будівельних компаній зазначили, що їм не вистачає продуктів харчування. Техніку планують відвантажувати уже в ці дні. Бригади хочуть відправити у п'ятницю. Не хватає харчування. То, що завезли 150 кілограм цибулі і 300 кілограм картоплі, то, вибачте, це не харчування 150 чоловік на протязі місяць-півтора. Директор департаменту агропромислового розвитку запевнив, що до п'ятниці сільгоспвиробники забезпечать будівельників харчами. Компанія «Мрія» взяла на себе закупівлю того, що в нас не росте в області, там чай, кава, зущене молоко, також сьогодні. Так, консерви, частина консерв буде також сьогодні. Перерана це, просто, я думаю, просто ранком ще машина не доїхала з Залішівського району, там є в списку консерви, і частину консерв буде закуплено просто за гроші аграріїв, тому що вони також не виготовляють консерв. Чим відправляти людей, я думаю, сьогодні до кінця дня вже буде повністю. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна наголосив, що будь-яка організація і загалом громадяни можуть долучитися до зведення оборонних споруд на сході України. А будівельні організації, які ще не зголосилися, керівник краю запросив на завтра на зустріч. Завершити будівництво оборонних споруд Тернопільщина має до 25 травня.